Нові втулки запресували в корпус рульового управління бульдозера. Значить, цей вал що ми з ним зробили? Нічого. Замінили резинове кольцо, бо втулки дуже плотно заходять. Все буде окей. Макс починає зборку. У нас тут невелика, тільки міняємо резинки і втулки. І більше нічого. І буде все готово. Да, Максим? Так.